Вони першими зустріли ворога у 2014-му, першими дали бій і в 22-му під час повномасштабного вторгнення. Прикордонники. Їхня служба завжди пов'язана з ризиком, бо вони перші на лінії вогню. Перед світанком 24 лютого у бік України полетіли гради по всій лінії східного кордону. За артилерією рушила важка техніка, танки та озброєні солдати РФ. І їх зустріли вогнем. Про перші бої на кордоні та про оборону Луганщини Євгену Соломіну розповів Богдан Дьомін, на той час один із керівників Луганського прикордонного загону. Богдан згадує свої відчуття перед повномасштабним вторгненням Росії. Каже, тоді працювали в посиленому режимі, прикордонників повернули з відпусток. Усі були на місцях, спостерігали за ажіотажем з того боку кордону. У нас військовослужбовців такого прямо не було, що прямо от почнеться воно все. Але сталося так. Спочатку росіяни стягували свою техніку до кордонів вночі. Було чутно гуркіт двигунів. А потім вже й вдень переміщали своє військо. О 3-й ранку 24-го російська ДРГ перейшла кордон і вбила першого українського солдата. Це, як згодом з'ясувалось, і був початок війни. Це все-таки вже був перший дзвіночок, що розпочалась повномасштабна війна. А другий дзвінок коли? Другий дзвінок, коли почалися артилерійські обстріли наших підрозділів по всій лінії державного кордону та лінії розмежування. Мілове, Марківка, Біловодськ, Красноталівка. Тут окупанти просто переїжджали на інший бік дороги і були вже в Україні. Гусеницями чавили споруди КПП і починали окупацію. Гради продовжували шквальний вогонь по наших позиціях. Поряд з тим всі стали і почали приймати бій. І тому, що всі військовослужбовці, всіх є свій обов'язок перед державою. Важкі бої розпочались уздовж лінії розмежування. Прикордонники вийшли з напівоточення у Станиці Луганській. Пізніше із Щастя. Передислокувались, поповнили особовий склад і зайняли позиції у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Рубіжному та Кремінній. Виход! Далі воювали на Донецькому напрямку – Іванівське, Лиман, Ямпіль, Зарічне, Терни. Ці населені пункти окупанти захоплювали, наші відбивали. Прикордонники з різними підрозділами Збройних сил тримали фронт та виконували бойові завдання. Ну, кожне місто, кожне село, яке наше, знаходиться на території України, воно все наше, і я думаю, просто вони вже не можуть нічого брати, того і цепляються за кожне маленьке село, за місто. Вони вже починають цепляти і розказувати, що вони беруть якісь там не цілі, є ще щось, але як ми бачимо на виході, що нічого в них не виходить. Родина Богдана виїхала з окупованого Лисичанська. Його квартиру після захоплення міста колаборанти опечатали і вже, ймовірно, забрали для потреб російської армії. Але чоловік каже, головне, що всі рідні у безпеці, а додому таки повернеться у складі Луганського прикордонного загону, аби заступити на охорону східних рубежів, тих, які були у 91-му році. Я думаю, що військовослужбовці всі вернуться, тому що там багато у кого домівки, сім'ї там багато у кого. Хоче, ну, їхня земля, там все їхнє, всі захочуть вернутися. Я думаю, що дуже багато військовослужбовців вернуться в Луганський прикордонний загін. В український. Звичайно, український. З вірою у Збройні сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.